Увага, увага, у мене термінова інформація. До 06.05 усі планети у нас ідуть в директному русі. Ніхто не ретроградить. Як часто ви можете таке чути? Не часто, правда? Тож, що це означає? Це означає, що всі планети ідуть згідно своєї траєкторії, ідуть, рухаються прямо. Саме час, якщо ви маєте якісь плани, які ще не втілили в життя, беріть, робіть. Якщо мріяли розпочати якийсь курс, написати якусь статтю, ще щось, провести якийсь марафон, зайнятися спортом, вирішити якісь питання, будь-що дуже класно піде в цей період. Тому прям можна засучити рукави і з завзяттям довести свої бажання до логічного результату. Тому дуже бажаю всім не просто мріяти, а діяти і довести свій результат до кінця. Адже всі планети і зірки нам способствують в цьому. Бенедіксімус.